Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 8 нових випадків коронавірусу. Хворобу діагностували у жителів Дніпра, Кривого Рогу, Жовтих Вод та Дніпровського району, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в Україні майже 47 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1103 на Дніпропетровщині. 935 мешканців області вже подолали коронавірусну інфекцію. На відміну від Дніпропетровщини, ситуація в інших регіонах не така оптимістична. На ранок 3 липня в Україні від COVID-19 померли 27 українців. Це на 15 людей більше, ніж за попередню добу. Переважна більшість – це люди віком понад 60 років, відзначив на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Крім того, в деяких областях збільшується як кількість нових випадків щодня, так і кількість госпіталізованих. Тому там змушені відкривати лікарні другої хвилі, аби розміщувати хворих на коронавірус. Були лікарні першої хвилі, які на сьогоднішній день заповнюються. В різних регіонах різна ситуація. В той же Закарпатській області це вже близько 70% заповнено ліжок. На Волинській області 56%. І були лікарні другої хвилі. Це лікарні, які при заповненні лікарень першої хвилі повинні були почати приймати хворих на COVID-19. В зв'язку з достатньо напруженою ситуацією в деяких регіонах, ми почали розгортання лікарень другої, третьої хвилі. В лікарнях другої хвилі близько 10,5 тисяч ліжок по всій Україні. Я дуже хочу, щоб ми не заповнювали лікарні другої хвилі і щоб в нас зменшувалась кількість зайнятих ліжок в лікарнях першої хвилі. Наявність антисептиків і розмітки для соціальної дистанції, дотримання маскового режиму та температурний скринінг відвідувачів. У Дніпрі Держпродспоживслужба щодня перевіряє, як дотримуються карантинних правил у громадських закладах. В один з таких рейдів з ними вирушила і знімальна група «Відкритого». Що побачили – далі у сюжеті. Через погіршення епідситуації в Україні у Дніпрі фахівці Держпродспоживслужби посилили контроль місць найбільшого скупчення людей – крамниць, ринків та перукарень. Інспектують точки тепер не тільки у будні, а й вихідні. З перевіркою завітали до одного з торгівельних центрів. Порушення, як то кажуть, з порогу. Цей антисептичний засіб має бути з дозатором, щоб кожна людина не брала отак от руки, вибачте, не обробляла, а щоб вона безконтактно могла обробити руки. Тепер йдемо до магазину побутової техніки. На вході відвідувачам вимірюють температуру та пропонують скористатися антисептиком. Усе в нормі. Однак це на перший погляд. Професійне око швидко вихвачує недоліки. Антисептик має бути розміщений в місці з яскравою позначкою, що це антисептик для обробки рук. Не всі люди знають, що таке АХД-2000. Антисептик є і в цій крамниці. Однак має значення, де він розміщується. Треба не всередині приміщення, а на порозі. Фахівчиня Держпродспоживслужби фіксує порушення і зразу помічає ще одне – відсутність розмітки для збереження дистанції. Магазин, в якому дотримуються всіх норм, знайти все-таки вдалося. Керівниця крамниці Олена розповідає, карантинних правил дотримуються. Навіть косметику тепер дають тестувати покупцям на спеціальних паперових тестерах. Спреєм ми обробляємо, якщо треба, обробляємо помадою, якщо він хоче нанести, або сухі ми протираємо кожні 2 години такою бархоткою, щоб змести верхній шар. У зоні фастфуду пропонують скористатися меню через мобільний додаток. Безконтактно можна і продезінфікувати руки. Руку піднесіть, воно контактне. А, от бачите, як розпилювач такий є, дозатор з розпилювачем, яким можна обробити руки. Відвідувачі торгівельного центру намагаються карантинних правил дотримуватися. Кажуть, готові терпіти тимчасові незручності, аби не наразити на небезпеку себе та рідних. Дистанция абсолютно соблюдается, дезинфекционные средства абсолютно присутствуют. Ну и как сказать, очень нравится сервис. А температуру вам мерили сегодня? Да, мерили. Антисептики есть. Даже где-то, по-моему, температуру мерили. Все это присутствует. И смотрите, у них и перчатки есть, и маски есть, и антисептики есть, все есть. Я считаю,
Вони на рівні. Інспекція торгових точок тривала майже 3 години. Підбиваємо підсумки. Місць, де не нехтують рекомендаціями головного санітарного лікаря країни, все ж більше. Майже на 90% всі забезпечені і антисептиками, і засобами індивідуального захисту. Персонал володіє знаннями про те, що як повинно це все працювати, як вони повинні використовувати засоби індивідуального захисту, але прикро те, що спрацьовує людський фактор. Не всі працівники закладів торгівлі розуміють про те, що вони повинні обов'язково одягати маску або респіратор. За неносіння масок – окремий штраф. Це нова ініціатива Кабміну. І в МОЗ сподівається на підтримку законопроєкту в Раді. Для фізичних осіб штрафи невеликі, а для юридичних можуть перевищувати 5 тисяч гривень. До таких дій влада вдається заради збереження здоров'я громадян. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Вогонь загасили, людей врятували. До служби порятунку Кривого Рогу надійшло повідомлення про пожежу в квартирі 5-поверхового житлового будинку. Горіла однокімнатна квартира на 4-му поверсі. Вогнеборці ліквідували займання, а 5 мешканців 2 верхніх поверхів вивели на свіже повітря. Госпіталізація їм не знадобилася. Понад 1500 кущів коноплі знайшли правоохоронці у Петропавлівському районі. Наркомісні рослини знайшли на околиці села Мар'янка. Їх вирощували між полем соняшника та лісосмугою. Того ж дня в будинку 19-річного мешканця сусіднього села поліцейські виявили та вилучили скляну банку з марихуаною. Наркотики направили на експертизу. Триває досудове розслідування. Знайшли наркотики в Нікополі. Коноплі на своїй присадибній ділянці виростив 38-річний місцевий житель. Господар пояснив поліцейським, що вирощував нарковмісні рослини для власних потреб. Зразки рослин направили на експертизу, решту знищили. Голосування підсумували, кращі проєкти визначили. У Кам'янському обрали переможців програми «Бюджет участі». Сучасні зелені зони, графіті, спортивні майданчики, медичне обладнання та ідеї з цифрової освіти. Загалом свої ініціативи на конкурс подала понад 100 кам'янчан. Кожен прагнув зробити своє місто кращим та комфортним. Голосування тривало 2 тижні. В числі переможців – 20 проєктів. З кожним роком у Кам'янському зростає популярність конкурсу «Бюджет участі». Збільшується і кількість поданих проєктів. У 2020-му кам'янчани подали понад 120 ініціатив. Пропонували зробити сучасні парки, прикрасити сірі багатоповерхівки муралами, встановити спортивні майданчики та придбати обладнання для медзакладів. Цьогоріч голосування тривало кілька тижнів. Участь у ньому взяла понад 21 тисяча містян. Переважна більшість – це городяни від 36 до 45 років. Взагалом проголосувала у цьому році майже така кількість людей, як і в минулому році, але кожна людина мала можливість проголосувати за 4 проєкти, і у нас проголосувало десь 35 тисяч голосів за проєкти, які були в конкурсі. Це проєкти по різним сферам, 7 проєктів у сфері комунальних закладів і в інших також сферах по 4 проєкти, і в одній сфері, в сфері екології, 5 проєктів. Крім того, проаналізувавши ініціативи, подані протягом кількох років, кажуть у департаменті економрозвитку міськради, вирішили розподіляти їх за номінаціями. Зараз їх 4. У нас вже є поділ на 4 категорії. Перша – це екологія, ІТ та культура. Друга категорія – інфраструктурні проекти. Третя категорія – соціальні та спортивні проекти. І четверта категорія – ми не стали виключати комунальні заклади, ми просто їх вивели в іншу категорію. Цьогоріч на реалізацію 20 проєктів переможців з міського бюджету виділили майже 4 мільйона гривень. Їх пропорційно розподілили між 4 категоріями – по 950 тисяч на кожну. Однак кількість ініціатив лідерів в номінаціях була різна, тож кошти, які залишилися, спрямували на реалізацію ще 4 проєктів. Альона Вітрова, Анна Шостак, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Бажаємо вам вдалого робочого дня. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.